Рак прогресує. Вже нічого не вдієш. Є одна людина, яка, можливо, допоможе. Ми надаємо двостороннє лікування в передмісті Мехіко. Результати вражають. Вона врятувала мені життя. Ви в надійних руках. А що буде потім? Почнеться ваше нове життя. Джон Крамер. Ці знімки свідчать про те, що пухлину не було видалено. Скільки часу в мене є? Кілька місяців, якщо пощастить. Я стільки всього маю зробити. Настав час погратися. Ви лише прикидалися, що лікуєте мене. Серед усіх, кого можна було обдурити, ви обрали Джона Крамера? Жити або померти вирішувати вам. «Пила 10» у кіно з 28 вересня.